Щорічно 14 грудня в Україні відзначають День вшанування ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній станції. У Смілі офіційні заходи цього дня розпочали з зустрічі у будинку Рад. Той вклад, який ви зробили в ті роки, в 86-му році, він, звичайно, неоцінений. Тому хочеться, перш за все, подякувати вам. Багато слів казати не буду. Здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я вам, шановні ліквідатори. Ще довго-довго бути разом з нами, а ми будемо старатися вам чим могти допомогти. Звичайно, в нашому місті дуже багато проблем, ви самі це все прекрасно знаєте, але що залежить від нас, ви завжди можете звертатися через Наталю. Ми готові до спілкування, готові до співпраці. Багатьох я вас знаю особисто, тому наші двері завжди для вас відкриті. За 20 ліквідаторів цього дня прийшли, аби сказати вголос про свої проблеми та почути позицію нинішньої влади щодо підтримки такої категорії населення, як чорнобильці. Ліквідатори аварії на ЧАЕС наголосили, що компенсації держави за втрачене здоров'я мають бути пожиттєвими. Торкнулися соціальних проблем. Ви всі тут присутні знаєте, що нам був виділений спеціаліст, який займався нами, потім створений відділ. Це внесло і зняло дуже багато проблем, забезпечення і ліками, і організація санаторно-курортного лікування, довідки і так далі, і так далі. На жаль, по перспективі, я так бачу, що це питання через півроку закриється. У нас прохання відносно того, щоб над цим питанням якось подумати, все-таки спеціаліст, де він буде, в якості чого, але він повинен бути. Тому що це внесе, можливо, це не тільки спеціаліст по ліквідаторах, можливо, це спеціаліст, який повинен буде обслуговувати і афганців, атовців. Але виділяти таку посаду за межі міста, ви ж розумієте, що основний середній вік ліквідатора за 60. У нас саме молодий ліквідатор – це хлопчик, яким було 18 років в 86-му году, їм 54 роки вже. Їздити в Черкаси за справочками, за бумажками, те ж саме серед афганців. Та й атовці не особо молоді люди. Переймалися цього дня учасники зустрічі і медичним забезпеченням чорнобильців. З 1 січня 2021 року Чорнобильське відділення обласної лікарні перестає існувати. Значить, вся медична проблема лягає на місто. Це щоб шановна влада знала, і за допомогою ми будемо йти до вас. Тому що вищий, так сказати, лікувальний заклад нам її надавати не буде. Плюс до всього в лікаря виписка рецептів, огляди, призначення лікування і так далі. Значить, по тих реформах така посадова особа вже скорочена. Фактично її вже нема. Проблема не тільки у ліквідаторів, це проблема і в атовців, і в афганців. Її треба вирішувати. Наша пропозиція такова. Значить, зараз перероблюють відділи, дневні стаціонари в поліклініках, в стаціонарах, модне слово, реабілітація. Тобто реабілітація, соціальна адаптація постраждалих, учасники і так далі. На базі міської поліклініки є таке відділення, яке, мені здається, потрібно реформувати, і ми могли б спокійно отримувати там допомогу. І виділити посадову особу лікаря теж потрібно. Говорили також про перевезення в громадському транспорті пільговиків, у тому числі і ліквідаторів аварій на ЧАЕС, тарифи на компослуги тощо. Діалог з міським головою видався щирим і корисним для обох сторін. Члени громадської організації «Чорнобиль» висловили бажання брати активну участь у життєдіяльності Сміли і бути присутніми на сесіях міської ради та бюджетних комісіях. Люди, котрі нині мають статус ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній станції, нині заслуговують на величезну повагу і увагу з боку влади, бо під час подолання однієї з найбільших техногенних катастроф жертвували найдорожчим. Про це сьогодні свідчить сумна статистика втрат. У нас по місту Сміла ліквідаторів все стає менше і менше, на жаль. На сьогоднішній день у нас інвалідів-ліквідаторів 140 осіб, ліквідаторів другої категорії 162 особи, і ліквідаторів третьої категорії 60 осіб. На жаль, цьому році пішло в життя 13 осіб, із них 12 ліквідаторів. Хотілося б, щоб всі пам'ятали ті прекрасні слова, які хто був в Чорнобилі
я маю на увазі останні роки, на тому меморіалі для ліквідаторів написані слова «Тим, хто врятував світ». 14 грудня, коли в Україні відзначають День вшанування ліквідаторів аварії на ЧАЕС, сміляни зібрались також біля пам'ятного знака у Центральному парку культури і відпочинку, аби вшанувати пам'ять тих, хто, виконуючи обов'язок у 1986 році, внаслідок отриманих травм чи набутих хвороб, пішов з життя. Чорнобилем постукала у вікна, лиха біда й заплакала земля. Цілий світ у розпачі затихнув, лелека в чорнім небі закружляв. І посивіла ненька Україна, у пекло посилаючи сині. Секунди рахувала, як години, сльозами постарілих матерів.